іноземці на своїй землі. Такими жителів тимчасово окупованих територій без російського паспорта визнаватимуть загарбники із 1 січня наступного року. І для подальшого перебування у своїх населених пунктах українцям потрібно буде оформлювати або міграційну карту, або посвідку на проживання чи дозвіл на роботу з відбитками пальців. В іншому разі людей депортуватимуть. Про те, що відбувається нині на тимчасово окупованих територіях, дізнаємося від міського голови Мелітополя Івана Федорова. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю я вас! Отже, перш за все, що відбувається, яка нині ситуація в тимчасово окупованому Мелітополі? Чи продовжують окупанти свої зачистки і на кого вони націлені? Звичайно, ворог посилює свої репресії на тимчасово окупованій території. Останні новини, які сколихнули всю тимчасово окуповану територію, це те, що в двох селищах, які знаходяться поблизу Мелітополя, в Веселому та в Васильівці, в Вознесенці, вибачте, зникли дві дівчинки 8 та 10 років. Про це спочатку ми почали дізнаватися від наших мешканців тимчасово окупованої території, потім навіть ворог це підтвердив в своїх окупаційних засобах медіаінформації, але факт залишається фактом. Почали зникати діти, і ніхто не розуміє, що насправді відбувається в тимчасовій окупації. Ви розпочали з теми, яка є також вкрай важливою і вкрай чутливою для наших мешканців. Вже більш ніж півтора роки наші мешканці чинять спротив і не погоджуються отримувати російський паспорт. Таким чином показують своє бажання дочекатись деокупації нашого міста. Але ворог продовжує крок за кроком посилювати репресії проти тих мешканців, хто не погоджується співпрацювати з ворогом, а також отримувати паспорти РФ. Останніми днями посилилися репресії тих мешканців, хто досі не переоформив свої автівки на російські номери. Їх все частіше зупиняють на спочатку на декілька хвилин, а потім і на декілька годин для того, щоб дізнатися, чому досі не оформлені російські номери, чому досі не отримані російські паспорти та водійські права. І це також накладає свій відбиток на знаходженні в тимчасовій окупації. І, звичайно ж, зі страхом наші мешканці чекають на 1 вересня, коли ворог сказав, що всі ті, хто не отримали російські паспорти, будуть вважатися іноземцями. Що це означає для пересічного мелітопольця, хто сьогодні вимушено залишається в тимчасовій окупації? Це те, що вони будуть під загрозою депортації. Якщо вони працюють на будь-яких підприємствах для того, щоб вижити, їхній той, хто приймає їх на роботу, скоріш за все, отримує штраф від 800 тисяч до мільйона рублів. Як для того, щоб отримати право на роботу на тимчасово окупованій території, як іноземцю, треба також буде заплатити щонайменше 10 тисяч рублів. Тож, і я не впевнений, що ці всі документи буде можливість оформити через те, що всі ворожі окупаційні органи недовлади працюють надпогано. Тож, з 1 січня ми очікуємо новий виток репресій проти мешканців тимчасової окупації. Хочу уточнити, ви сказали, депортація їм загрожує, а куди вони їх депортують? В Україну чи куди? Добре запитання, але відповіді, на жаль, на нього в нас немає. Ми можемо зрозуміти, як це було раніше, коли ворог вивозив наших мешканців на останній блокпост в Васильівці, і після цього наші мешканці декілька кілометрів, 3-5 кілометрів, йшли пішки до першого українського блокпосту. Так це виглядало рік тому. Як це буде виглядати тепер, куди ворог буде депортувати, сьогодні складно зрозуміти. І от тоді, судячи з цієї інформації, з повідомлень жителів, яким вдалося виїхати з міста, до чого готуються окупанти? Вони, оця паспортизація, вона пов'язана з виборами президента РФ? Яким чином вони хочуть використати цих людей? В тому числі це пов'язано, звичайно ж, з виборами РФ, які вони почали готуватися, які вони начебто будуть проводити на початку весни, в тому числі на тимчасово окупованій території. Ми чітко розуміємо, що жодних виборів не буде. Ми чітко розуміємо, що ворог таким чином намагається
посіяти суто паніку серед наших мешканців, а насправді з ними лише кіно про начебто якісь вибори і все. Але ворог насправді хоче закінчити паспортизацію для того, щоб з одного боку приєднати наших мешканців до того зла, який ворог чинить тимчасовій окупації, з іншого боку, за допомогою своєї пропаганди посіяти паніку, тому що ворог розказує, якщо ти отримуєш російський паспорт, то ти будеш вважатися зрадником, то після повернення українських військ тебе точно заарештують. Все це лише пропаганда, але ворог такий чинник використовує. Також ворог переслідує цю мету для того, щоб зменшити спротив. Сьогодні у ворожої адміністрації величезна проблема з кадрами. В них не вистачає кадрів комунальних підприємств, вчителів в школах, які, звичайно ж, наші мешканці не погоджуються співпрацювати, лікарів в лікарнях, просто персоналу в їх недоокупаційній владі. Тож ворог вважає, що через те, що наші мешканці візьмуть російський паспорт, вони будуть більш лояльніші і легше будуть погоджуватись на співпрацю з ворогом. Поділіться, якщо маєте таку інформацію від своїх джерел з тимчасово окупованого Мелітополя, що відбувається із рухом окупаційних військ саме на Запорізькому напрямку, те, що стосується саме бойових дій. Ну, перш за все, останніми днями наші мешканці бачать величезну кількість пошкодженої техніки, яку звозять на узбережжя Азовського моря, а саме в селище Степанівка. Скоріше за все, ворог саме там розмістив свою ремонтну базу пошкодженої техніки з Запорізької лінії фронту. Також наші мешканці бачать переміщення великої кількості паливозаправників саме з території тимчасово окупованого Маріуполя в бік Азовського моря, а потім на територію Запорізької лінії фронту також. Але продовжуються, точніше, поновились навчання, які ворог сьогодні організовує на узбережжі Молочного лиману та Азовського моря. Найбільше тренувальні бази на узбережжі Молочного лиману та між Бердянськом та Маріуполем. Туди ворог масово наразі звозить свої військових для того, щоб проводили спідготовки. Тож сьогодні ворог намагається чергові партії гарматного м'яса перекидати на Запорізьку лінію фронту, тому що йому точно не жалко своє гарматне м'ясо, але таким чином він намагається створити перешкоду для наших героїчних військових щодо звільнення наших територій. А на самі тимчасово окуповані території, от ви напередодні заявили про те, що вони намагаються створити свою мережу агентів серед місцевих жителів, тобто активно взялися за вербування. Для чого їм це? Тому що ворог продовжує, раніше він замінував всю нашу критичну інфраструктуру, наразі вони продовжують мінувати навіть соціальну інфраструктуру. На цьому тижні ми отримали інформацію від наших мешканців про те, що ворог почав мінування навіть дитячих садочків. Сьогодні ворог дійсно намагається влаштувати таку собі мережу, яка після виходу російських військ з тимчасово окупованого Мелітополя буде інформувати ворога про ті чи інші пересування українських військ. Тож буде таким собі інформаторами на території вже звільненого Мелітополя, як і інших міст. Саме таку мережу інформаторів ворог на сьогодні намагається влаштувати. Сьогодні цю мережу інформаторів ворог навчає маркувати будівлі для того, щоб потім було легше проводити рекогносцировку. Але вже про це добре відомо, вже про це добре відомо нашим спецслужбам, як і про всіх тих агентів, яких сьогодні навчає ворог. Вже добре відомо, списки вже складаються. І наостанок ще, наскільки оця паспортизація, цей терор впливає на працевлаштування місцевих жителів? Чи застосовують вони як інструмент тиску і тут заборону або перешкоди для цього? Без російського паспорту майже неможливо влаштуватися на будь-яку роботу. Не говорячи вже про те, що 70% підприємств не працюють. Сьогодні одна з основних цілей ворога – це зробити з наших мешканців жабраків. І таку мету він переслідує, до такої мети вони йдуть. Тож сьогодні наші мешканці страждають і від того, що ворог не виплачує соціальні пособія, не виплачує пенсії, точніше, втричі менше, ніж це було до їхніх фейкових виборів. Сьогодні наші мешканці дійсно на грані бідності на тимчасово окупованій території. Пане Іване, я вам дякую за свіжу інформацію з тимчасово окупованого Мелітополя і за те, що були з нами. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.